годинниках. Час починати інформаційний ранок понеділка. Я Катерина Сирикова. Вітаю. На сході країни ситуація дещо стабілізувалася. Доба минула без ворожих обстрілів. Українські армійці контролюють ситуацію і надалі дають відсіч та стримують збройну агресію ворога. А також проводять розмінування території, повідомили у штабі. Летальну зброю Україні готова передати Литва. Таке заявив міністр національної оборони країни Арвідас Анушаускас. За його словами, Україні потрібна всіляка підтримка, і Литва готова до цього. Зокрема, передати летальну зброю, яку саме міністр не уточнив. Мовляв, угода багатостороння. До неї залучили кілька держав, а також виробника і постачальника зброї. В аеропорту Бориспілю пасажирів виявили ще 45 ковід-сертифікатів із ознаками підробки. Фальшивки запідозрили під час перевірки упродовж минулого тижня. Поліція відкрила кримінальні провадження. Нагадаю, за виготовлення сертифікатів вакцинації загрожує штраф від 17 тисяч гривень або до 5 років за ґратами. А за використання підробок штраф до 850 гривень або обмеження волі до 2 років. Понад 3 мільйони українців вже скористалися послугою програми «Є-підтримка», що передбачає виплату 1000 гривень вакцинованим проти коронавірусу. Таке повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За його словами, найбільше грошей люди витратили на книжки, квитки до кінотеатрів та на залізничний транспорт. Тим, хто 19 грудня кошти ще не отримав, у Мінцифрі обіцяють виплатити їх упродовж 10 днів із дня подання заявки. Нагадаю, Верховна Рада виділила з держбюджету 8 мільярдів гривень для виплат вакцинованим громадянам. Усі українці, які пройшли повну імунізацію і подали заявку на отримання грошей, від учора вже могли їх витрачати. Додаткові 20 мільйонів доз вакцини поставить компанія Pfizer у ЄС. Усе через стрімке поширення штаму Омікрон. Прискорену доставку розпочнуть вже за кілька тижнів. Обсяги збільшили також задля проведення бустерних щеплень. Раніше ЄС домовлявся з компанією Pfizer про 195 мільйонів доз на перший квартал 2022 року. У другому ж планують отримати ще 200 мільйонів ампул препарату, проте вже адаптованого до нового штаму Омікрон. В Ізраїлі почалася п'ята ковід-хвиля, заявив тамтешній прем'єр-міністр Нафталі Беннет. В Україні вже виявили 134 випадки зараження штамом Омікрон. В уряді очікують на сплеск захворювань упродовж наступних кількох тижнів. Жителів закликали посилити вакцинацію та дотримувати запобіжних заходів, зокрема працювати з дому. Минулого місяця в Ізраїлі запровадили нові коронавірусні обмеження. Громадяни країни, які прибули з-за кордону, мають відбути обов'язковий карантин, а також на 2 тижні заборонили в'їзд для іноземців, якщо вони не отримають спеціального дозволу від урядової комісії. У Брюсселі відбулася акція протесту проти коронавірусних обмежень. Кілька тисяч людей пройшли вулицями міста, вимагаючи скасувати ковідні перепустки та обов'язкову вакцинацію для медпрацівників. Мирний захід завершився заворушеннями. В одному з парків молодики почали жбурляти у правоохоронців петарди, пляшки та навіть паркові лавки. Поліція відповіла сльозогінним газом. За останні 2 місяці це вже третя масова акція в Брюсселі, що завершилася сплеском насильства. Кількість загиблих внаслідок супертайфуну на Філіппінах зросла до 208. Ще 52 людини зникли безвісти. Майже 2,5 сотні поранені. Супертайфун Раї налетів на Філіппіни минулого тижня. Подекуди швидкість вітру сягала 300 кілометрів на годину. Стихія зривала дахи будівель, викорчовувала дерева, зруйнувала житлові будинки та лінії електропередач. Понад 300 тисяч людей були змушені залишити свої домівки. В Ужгороді майже 1,5 сотні святих Миколаїв пробігли дистанції 2 та 6 кілометрів. Усе заради того, аби допомогти хворій на рак Кірі Зайцевій. 5-річна дівчинка з Ужгорода нині лікується за кордоном, та щоб оплатити рахунки, потрібні 60 тисяч євро. На старт увага, марш! 3, 2, 1! Більш як сотня святих Миколаїв в Ужгороді взяли участь у благодійному марафоні «Пробіжи, допоможи». Першими вирушили учасники 6-кілометрової спортивної дистанції. Завдання – подолати коло центральними вулицями міста. І поки одні вже на половині шляху, інші готуються до старту на благодійній дистанції у 2 кілометри. Рада, що ця традиція, попри карантин, відбувається з дотриманням усіх реалій, усіх умов. І ще раз сподіваюся, що людей, які будуть долучатися, з кожним роком буде ставати все більше.
більше. І важливо не просто прибігти першим, а й допомогти. Участь у марафоні платна. Гроші збирають, щоб подарувати диво маленькій Ужгородці, якій поставили важкий діагноз – гострий лімфобластний лейкоз. Ми щоразу допомагаємо комусь і збираємо кошти на лікування або на якісь інші цілі. Цього року ми допомагаємо Кірі Зайцевій. У нас є вже більше, я думаю, ніж 150 учасників зареєстрованих. Благодійний забіг Миколаїв – це традиційний захід. Щороку збираються небайдужі ужгориці, щоб зібрати кошти на благочинність. Володимир бере участь щороку. Каже, цьогорічний забіг вражає масовістю. Він долатиме дистанцію з вівчаркою Руною. Ну, по-перше, це важливо, тому що ми повинні допомогти врятувати дитину. Це найважливіше, що можна, в принципі, робити в святкові дні, та коли очікують чудо. А друге, це просто гарний ще раз захід здоров'я в Ужгороді. І дуже приємно, що щороку ця традиція повторюється, миколаївчиків стає більше. От. І ще навіть чотири лапи миколаївчики з'являються. Підготувалися і рушили, а тим часом на фініші вже перші переможці. Дякую, дякую. Так неожиданно. Ти молодець. Учасники заходу переконані, саме у День Святого Миколая збуваються найзаповітніші мрії. Тож сподіваються, що диво завітає і у дім Кірочки Зайцевої. Наразі вона перебуває на лікуванні за кордоном, і 5 січня батькам дівчинки потрібно заплатити залишок за лікування – 60 тисяч євро. Рідні дитини вдячні всім, хто у цей нелегкий час разом з ними. Дайте, будь ласка, цьому сонечку право жити, право на дитинство. Дякуємо вам. Лариса Золотарюк, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини. Телеканал «Інтер». Закарпатська область. Чемпіонат із екстремальних зимових видів спорту відбувся цими вихідними у столиці. Учасники – Double Triple, Snowfest, лижники та сноубордисти з 20 країн світу. Оксана Топальська усе бачила. У сніговому містечку, у самому центрі столиці, виконують карколомні трюки та злітають у повітря професійні сноубордисти та лижники. Раніше вони були учасниками Олімпійських ігор та міжнародних чемпіонатів. Трамплін висотою 20 метрів зі сніжним покриттям встановили під аркою Дружби народів. Райдери вилітають на трасу із клавіш рояля, розташованого на імпровізованій сцені, схожій на оперну. Навпроти – суддівська комісія. У чемпіонаті Double Triple Snowfest змагаються 85 іноземців та 25 українців. Спот дуже складний. Приїхало багато іноземців, а, як ви знаєте, щоб в чому-то прогресувати, потрібно кататися з тими, хто краще. Грузинський підкорювач пагорбів Джаба у Києві зустрів десятки знайомих облич. Багато тренувань в Австрії, в Італії, багатьох в європейських містах більше всього. Це серйозний чемпіонат. Видно теж його складність по перилам, які тут стоять. Все тут складно і це нелегко. Те, що хлопці роблять, це нелегко. Сноубордист Джасі із Нідерландів уже 15 років катається з гірок та виконує десятки трюків. Сноубординг – це моя професія. Тренуюся вдома на штучних пагорбах. Торік був дуже позитивно вражений змаганнями в Україні. Тому приїхав знову. Наймолодший учасник перегонів – із Чехії. Йому 15. Приїхав, щоб отримати задоволення та проявити себе на змаганнях. Нині на дворі тепло та дощить, а гора хоча й цим качає. 800 кубів снігу привезли вантажівками із аеропортів Івано-Франківська та Рівного, а ще з пагорбів Буковелю та Львівщини. Трохи із ковзанки на ВДНГ у Києві. Є джибінг, це коли рейли і люди, як на ковзанці, да, провсковзують на них. А вон там зліва, бачите, стіна велика, це називається ейр-часть. Ну, ейр, тому що вони з трампліна вилітають вверх і роблять різноманітні трюки. І виходить, що є лижники, ейр-джибінг, і сноубордисти, ейр-джибінг. Ну, екстрим, для парней я знаю, я катався на борді. Класно. Дякую вам. Ребята, давайте шоу, Владиславу. Участвую, дірсаю. Після завершення змагань гірку розібрали. Кататися на сноубордах та лижах у Києві уже у Протасовому Яру можна буде із настання морозів, коли випаде справжній сніг. Оксана Тупальська, Сергій Коваль, новини, телеканал «Інтер». Поки що це все. Повертайтеся о 8:00, покажемо вам більше.